трудова міграція спустошує українські села. Адже ті, хто не зміг або не захотів їхати за кордон, перебираються до великих міст. Там більше роботи. Проте є місцини, де земля буквально не відпускає. Наші журналісти знайшли найменше і найбільше села України. В обох побувала Наталя Жуковська. Ліс, вузенька, але довга 25-кілометрова коса, лимани, чистий пляж та небагато курортників. І майже повна тиша. На перший погляд, ми нібито на безлюдному острові, але ні. За 2 кілометри звідси найменше село в Україні – Лебедівка. Нині там проживає всього декілька родин. Алло, я вас слухаю, доброго дня. Так, ми здаємо номери. Скажіть, будь ласка, вам на сьогодні чи на завтра? 6 ранку, а пані Валентина вже давно на ногах. Прибирає, готує їсти та зустрічає туристів. Ті часто телефонують зночі. Спимо ми не так мало, 3-4 години в сутки, тому що сезонні роботи. Літній сезон – єдина можливість заробити 8 родинам лебедівчан. Пані Валентина тут уже понад 30 років, працює на одній з баз відпочинку та має невеликий сімейний бізнес. Будинок зводили власноруч. Жити в найменшому селі їм до вподоби. Єдине з питною водою тут проблеми. У нас своєї води нема, вся вода привозна. Стоїть вона купу грошей. В случаї пожара, в случаї того, що нема води, її нема де взяти. Елементарно. Доїхати до колись відомого курорту – теж проблема. Яма на ямі. Дехто об'їжджає обабіч траси. Особливо непереливки тяжкохворим та вагітним. Бо в селі навіть ФАПу немає. Добре, що хоч аптека є. Мені в лікарні їздити – це дуже-дуже погано, тому що на автобусах страшно їхати. У нас автобус білогородський якось перевернувся тут біля лимана, а до Трибунарського там щось колеса повідпадали. Про незалежність України місцеві говорять неохоче, хоча й визнають, зміни є. Навіть у їхні Лебедівці. Торік відремонтували тротуарну алею, зробили вуличне освітлення та встановили 10 контейнерів для збирання пластику. Зізнаються, жити можна. Єдине, впевненості в завтрашньому дні досі немає. Сьогодні у тебе є 100 рублів, а завтра на ці 100 рублів взагалі нічого не можна купити. Впевненості в будущем нема. Попри зайнятість, за новинами в країні тут стежать. Кажуть, ніхто і не міг подумати, що в незалежній Україні станеться війна. Я дуже велика патріотка, тільки за Україну. Я б ніколи не віддала навіть кусочок землі другої людині, другої країні або там сусідові, тому що так неправильно. На море місцеві ходять вкрай рідко. Хіба можуть скупатися в оксамитовий сезон. Та попри все, люди нам зізналися, що проміняти свою Лебедівку не погодилися б ні за що. Бо саме тут сповна можна насолодитися місцевим затишком. А це космач на Франківщині, найбільше село в Україні. За площею понад 8,5 тисяч гектарів, а проживає тут майже 6 тисяч людей. Кожна хата – наче музей. Традиції тут передають від покоління до покоління. Ці штори ми це вишивали всі гуртом сім'ї. Внучки, дочки і невістка. Вишивають, тчуть та розмальовують писанки. Пані Ганна тут найстарша майстриня. Писанкарством займається понад півстоліття, але нині то геть невигідний промисел. Навіть з цієї писанки дуже трудно, щоб з неї вижити, бо не може, бо це не ціниться стільки, скільки праці тут закладається. Люди лишають ці всі роботи ручні і виїжджають за границю. Країна багата, але люди дуже бідують. Допомагає вижити господарство. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Купуємо хліб, таке макарони, крупу, це ми купуємо, а так стараємося своє все мати. Ну, а все дороге, ціни ростуть, як гриби в лісі після дощу. Найменша внучка на заробітках у Польщі, старша зі своєю родиною живе поруч. Марія теж пише писанки, а чоловік виробляє кераміку. Найближчі сусіди – метрів за 100. Та попри все, молодій родині тут сумувати ніколи. Роботи багато, а от друзів лишилося одиниці. На заробітках хто в Іспанії, хто в Італії, хто в Польщу. Виїжджає молодь. Це тільки назва зараз. Але незалежності як такої немає, на мій погляд. Ми як були залежними від інших країн, так і лишились. А
ось пан Богдан незалежності країни радіє, бо нині може виготовляти без остраху будь-які музичні інструменти. За Союзу ні ті меблі не можна було робити, ні ті музичні інструменти. Якщо ти робиш, до тебе прийшли в майстерню, що ти там робиш, які в тебе доходи, чого ти це робиш. Зараз набагато краще. Купуй станки, роби, що хочеш, лиш би гроші ти все можна придбати. Основний заробіток родина має з меблів, які власноруч виготовляє майстер, бо з музичних інструментів не вижити. Одна трембіта коштує $100. Це ще я роблю бубень, найдорожчий бубень. $300-400. Поки чоловік майструє, дружина вишиває. Переважно на замовлення. Вчить цього і 9-річну доньку. Кожна жінка, кожна дівчина має в космачі. Ну, кожна і знає, і ти будеш у мене знати, добре? Добре, баба. У найбільшому селі є 7 шкіл і 4 церкви. Магазини всі у центрі. До них треба добиратися горами. Доріг у Космачі, як і у Лебедівці, майже немає. Головне нам, щоб була дорога, щоб ми могли туристів сюди приймати, щоб ми могли з цивілізованим світом мати якийсь зв'язок нормальний. Треба поїхати в лікарню там, чи в родильний будинок. А ця дорога така, що людину можна і не довезти. Попри відсутність інфраструктури, роботи, питної води та ще безлічі проблем, які за 27 років незалежності так і не вирішили, єдине, що об'єднує жителів маленької Лебедівки та великого Космача – любов до своєї землі. Та й бажання скрізь однакові. Дайте можливість людям жити тут, працювати, заробляти і процвітати Україну, а не Польщу, Америку. Мені, наприклад, не треба тих золота, того б знаю що. Просто хай буде мир і любов між нами. Щоб не було ненависті, це тим, що повинна відрізнятися людина від звіра. Нам тут так гарно, що нам не треба за кордону. Наталія Жуковська, Ростислав Чомко та Марія Косовська. Факти ICTV.